почнемо наше патріотичне інтерв'ю. Вітаємо команду Харківської державної академії фізичної культури. Так, перше питання. За що ми пишаємося своєю Україною? За людей, які ми пишаємося. За те, що вона така єдина в нас. За те, що ми, українці, об'єднані заради досягання своїх цілей, заради того, щоб наша країна величилась. За наших спортсменів. Так. Науковців. За нашу соловійну гарну мову. За родючий. За культуру. За культуру. За уроки. За історію. За файну історію. Так, добре. За те, що ми унаслідували від нашої батьки. Саме. За її історію, по-перше, за ті можливості, що вона нам надала. За взагалі, бо тут народилося все наше життя. Я вважаю, що кожен повинен щось зробити для своєї країни. Бо якщо б не вона, не було б взагалі не нас, не можливо наших батьків. Всі ми пишаємося нашою державою, тому що не дивлячись ні на що, наш народ зумів пройти усі перешкоди. Ми змогли здобути незалежність, навіть не дивлячись на те, що всі наші сусіди були нам як вороги, тому що ми зберегли всі наші традиції, обряди, які відрізняють нас від інших, тому ми є справжньою індивідуальною нацією, ми особисті. Волонтери – справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, робимо все для того, щоб наша Україна була щасливою. Я пишаюсь тим, що я українка. Освіта збереже Україну! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Ми українці! Ми любимо свою державу! Я українець, я українець! Ми українці! Ми любимо Україну! Я люблю Україну за її краєвиди. Я люблю Україну за її традиції. Я люблю Україну за її красивих дівчат. Я люблю Україну за її малозвучну мову. Я люблю Україну за ті можливості, що вона мені надала. Я люблю Україну за її народ. Я люблю Україну за її нескореність. Я люблю Україну за її славетну історію. Я люблю Україну за спів солов'я. Я люблю Україну за її повагу. Моє ім'я батьківщина.